Жодного вакцинованого проти грипу жителі Кіровоградщини не можуть зробити щеплення від грипу, бо немає вакцини. Про це розповіла заступник директора обласного лабораторного центру Надія Оперчук. За її словами, наразі 4 із зареєстрованих протигрипозних вакцини ще не отримали експертну оцінку і висновків МОЗ України, а тому не дозволені для застосування і не надійшли в аптеки. Епідемічний сезон на Кіровоградщині розпочався на початку минулого тижня, і тому важливо вчасно убезпечитися від вірусів грипу, наголошують медики. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у нинішньому році циркулюватимуть такі штами грипу, як Брізбен, Гонконг та Мічиган. На сьогодні ще вакцина не розвезена і не завезена в Кіровоградську область. Ми не маємо інформації про щеплення жителів нашої області проти грипу. Вакцинуватися краще в передепідемічний сезон, коли не почався епідемічний сезон, але вакцинуватися дозволяється навіть в епідемічний сезон, тому що вакцинація дає імунітет проти сезонного грипу.